Шведська акторка Алісія Агнесон відома своєю роллю княгині Катерини в серіалі «Вікінги». Як представниця волонтерської організації Operation Aid приїхала в Лупареве, аби доставити гуманітарну допомогу. Ми не можемо просто так стояти осторонь. Ми повинні підтримувати один одного. Ми маємо підтримувати Україну. І тому ми тут. Ми привезли 20 ящиків з одягом, привезли 80 продуктових наборів, рукавиці, жіночі гігієнічні засоби. Також привезли дитячі іграшки. В Україні Алісія Агнесон вперше. Каже, шокована масштабом руйнувань, але водночас захоплюється волелюбністю та мужністю українців. Кістяк команди і її друзі. Швед Людвіг – один із них. У нас приблизно 40 людей, більш-менш активних. Тут, в Україні, у нас зараз є, можливо, 10-15. І багато людей активно долучаються у Швеції. Волонтери видавали по одному продуктовому набору, вагою приблизно 5 кілограмів, особисто в руки. Одяг кожен міг взяти за потребами. Жителі Лупаревого дякують за допомогу та підтримку. Діляться подробицями свого життя в селі. Літом було дуже тяжко. Були дуже великі обстріли, ховалися, прожили ціле літо ми в підвалі. Ну, зараз уже набагато краще. Чуть тільки вибухи десь там здалека, отак із-за річки. Друг другу підтримуємо, живемо. Сложно. Ну, одним словом не розписати. Щоб сказати, тільки от війна, це мало. Староста села Наталія Панашій говорить, візит шведів – не перший гуманітарний прояв уваги від іноземців. За весь час повномасштабного вторгнення до нас приїжджали фіни, чехи, поляки, румини, великобританці, з Індії волонтери. І завжди нам допомагали і нашим жителям. Ми дуже вдячні навіть за цих 80 пакунків гуманітарної допомоги, які сьогодні вони роздавали особисто в руки жителям села Лупарево, а ще й за те, що вони привезли артистку Голлівуду Алісію, яка... Також волонтери передали буржуйку та дрова літній місцевій жительці. Водночас в Лиманах роздали теплий одяг та взуття. Далі в планах – допомагати з будівельними матеріалами, щоб люди мали можливість відновити будинки, пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.